They are now dealing with another samples, not the samples we took today. Tatiana-san is preparing now the samples. Скільки ви ще будете в Харкові? До суботи. Як вам сьогоднішня поїздка? Да. Чудово, нормально. Все чудово, прекрасно. А ви звідки приїхали? З Києва. У нас завтра койка, але завтра мало GD.